Я продовжив би думку президента Порошенка. Україна справді рухається по автобану тільки на бричці, запряженої клячами. І поганий кучер президент... Хоть в ту сторону? В ту, тільки дуже повільно. Тому що кучер поганий, колеса не накачені, а спущені на тій бричці, і коней не годували. Як не змінили на переправі, так і не годують. А найголовніше, кучер поганий. Тому що політика, яку проводить президент Порошенко, навпаки, віддаляє нас від євростандартів. Тому що око замилювання, яким займається влада, коли вони тішать себе реляціями переможними, про підвищення рівня життя, про покращення життя людей, це все неправда. Кожен українець на своїй кишені може відчути, як покращується життя, як підвищується цей рівень. Тому я радив би президенту Порошенку менше сидіти в своєму офісі, більше йти до людей. І не потьомкінські деревні дивиться показухи, а реальне життя. А реальне життя ж зовсім інше, ніж це видає президент. Тому що треба адекватно сприймати інформацію. На жаль, сьогодні українці стали жити гірше. І це треба правду говорити, а не обманювати людей. І треба говорити правду, що треба робити для того, щоб люди стали краще. Коли, наприклад, президент проводить політику продажу землі. Чи стануть селяни жити краще? Ні. Тому що в селян заберуть землю. Коли президент і влада хочуть підняти пенсійний вік. Чи стануть люди більше отримувати пенсію? Ні. Вони навпаки не доживатимуть до тієї пенсії. Коли президент, уряд і парламентська більшість хочуть провести так звану медичну реформу, в результаті якої люди будуть позбавлені медичної допомоги. Чи продовжуватиме це життя, середню тривалість життя українців? Ні. Тому що медична допомога – дуже важлива складова у загальній системі тривалості життя. В Іспанії, я дізнався, ледь не впав. Середня тривалість життя в Іспанії – 84 роки, а в Україні – 62. Там після пенсії життя тільки починається. А в нас після пенсії людина виходить на пенсію, чого пенсіонери хочуть працювати? Бо коли він на пенсії, він нікому не потрібний. Сидить як вовк один у чотирьох стінах і боїться померти. А треба, щоб все було навпаки, щоб пенсіонери навпаки були задіяні. А для того, щоб була висока тривалість життя, що головне? Це робота нормальна, це нормальне харчування, нормальне медичне забезпечення, профілактика, діагностика, здоровий спосіб життя, фізкультура, спорт. Де можливість поїхати в інші країни, подивитися, як живуть ті ж іспанці. Та не треба їхати в інші країни. А у нас і не їздять, Петро Олегович. В Україні є куди їздити. В Одесу, Бердянську, ще що-небудь. У людей немає по Україні поїхати на два тижні на Азовське море чи на Чорне море. Тому по автобану до Європи це супер. Тільки кучера треба поміняти, кляч поміняти, на яких ми їдемо, і бричку поміняти. Сідати на радикально все міняти і форсовано з реактивною швидкістю двигатися вперед. Бо поки ми з вами дійдемо до тієї Європи, до речі, от мене все і дивує, і десь скажу навіть обурює. Ми прагнемо до Європи. Нам не треба прагнути до Європи. Протріть очі, Україна – це Європа. Куди там прагнути? І коли ми говоримо про те, що до Європи, так, і коли нам розказують, тарифи високі, бо в Європі так має бути, ціни там, бо в Європі так. Так давайте не забувати до високих тарифів і цін, у Європі високі зарплати і високі пенсії. І людина в Європі, коли все життя відпрацювала, я маю на увазі в цивілізованій Європі, вона потім на пенсії живе собі достойно. Українці повинні точно так само, а вони про це забули. Вони українцям нав'язують європейські тарифи, пенсійний вік європейський, там 65. Є країни, де 70 років люди на пенсію виходять, але там тривалі життя по 90 років. А у нас, коли піднімають 65-70, а середня тривалість життя 62, коли зменшується кількість, чисельність населення України. Тому треба піднімати не пенсійний вік, а треба піднімати пенсії. А щоб було за що піднімати пенсії, треба в першу чергу створювати, і ми пропонуємо альтернативу політиці президента і уряду. Наша альтернатива одна – дасть можливість кожному українцю мати роботу і зарплату. І причому зарплату високу, легальну зарплату. Для мене червоні лінії, якщо ви не знаєте, де для вас проходять червоні лінії, я вам розкажу, де для мене проходять червоні лінії, і для мене, і я думаю, для кожного українця. Є речі важливіші за будь-яку політику. Це державність, це соборність, це незалежність України. Це ті питання, які не підлягають обговоренню і сумніву.
І саме тому команда радикальної партії, і я як лідер нашої залізної команди, ми в опозиції до тієї політики соціально-економічної, почасти міжнародної політики, бо наша команда не визнає Мінськ-2, ми вважаємо це зрадою національних інтересів України. Але водночас, перебуваючи в опозиції до влади, ми не є в опозиції до держави Україна, до нашої рідної держави. І саме тому, коли треба голосувати в парламенті за всі закони, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, підвищення боєздатності армії, забезпечення її, ми голосуємо безумовно. А подивіться, як голосують інші. Опоблок не голосує. От коли вони не голосують за підтримку армії, за підтримку нашої обороноздатності, от вам і відповідь, хто в опозиції до влади, а хто в опозиції, не в опозиції. Бо опозиція – це нормально. Хто ворог країни, тому що той, хто сьогодні не підтримує власну армію, власних захисників і сприяє фактично агресору, то це не опозиція, це ворог країни. Саме тому сьогодні ми пішли на парад. Не тому, що там виступав президент Порошенко, а тому, що по Хрещатику, по Майдану Незалежності із фронту прийшли наші захисники, які отам в окопах сиділи, захищали країну. І вони мають повне право пройти по Хрещатику, по центральній вулиці країни, і кожен українець має їм віддати данину, шану і честь цим захисникам. І саме тому команда наша була. І саме тому я не розумію тих політиків, які, прикриваючись вигаданими політичними причинами, розказують, чому вони не пішли на парад. Це не причини, це позиція. Вони не знайшли можливості піти на парад і подякувати нашим військовим. Я вже казав, міністр оборони Сполучених Штатів через океан Атлантичний прилетів, щоб віддати шану нашим військовим. А Бойко і Тимошенко, опозиційний блок і Батьківщина, не знайшли можливості із своїх будинків з Конче-Заспи приїхати на парад для того, щоб вклонитися і подякувати нашим військовим. Оце і все, кожна опозиція зразу видно. Хто в опозиції до країни? А хто в опозиції до влади? Так от, ми не можемо бути в опозиції до країни. Ми українці. І обов'язок кожного українця – захищати свою рідну землю. Захищати свою рідну державу. Тому що коли ми будемо в опозиції до держави, то будемо, як 100 років тому, тодішні лідери через свої чвари знищили незалежність нашої країни, втратили її. А потім по Парижах, по Прагах, по Мюнхенах сиділи і шкодували за втраченим. А результатом втрати державності на початку ХХ століття – 10 мільйонів українців під час Голодомору, 10 мільйонів українців під час Другої світової війни – знищених, і мільйони українців під час репресій. Оце наслідки політичного пігмейства, жадібності і примітивності політиків. І тому є речі, які важливіші від будь-якої політики. Ще раз кажу, для мене особисто державність, суверенітет, незалежність нашої рідної країни і щасливе життя наших людей. Що я вкладаю в поняття «щасливе життя»? Щаслива людина тоді, коли в неї є робота, коли є достойна зарплата, коли її діти ходять в дитячий садок чи школу, коли людина захворіла, має можливість отримати допомогу, і коли вона почуває себе господарем в своїй рідній країні і в своїй рідній хаті. Оце щаслива людина. Оце мій план. Оце я хочу, щоб наші люди були такі щасливі.